Небесну сотню вшанували під час мітингу реквієму на площі Героїв Євромайдану у Тернополі. До вшанування долучився 70-річний Іван Басараб з Білої Тернопільського району. Каже, він учасник Революції Гідності. Був на Київському майдані 2 тижні. Ще досі зберігає паперовий пропуск до будинку архітектора у Києві, який йому видали на Майдані. Без того я не зайшов в середину. Я старенький вже так же був, але скати носив, розумієте, вон, дивище впав. Мене катаракта ще було на цього, що я падав, я все зі смоли, ті скати згоріли, а там та проволока за шпортощі впав, встав. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. На захід прийшла Наталія Музичук. Дуже складна дата, пов'язана з величезною кількістю різних емоцій, які я переживала в ті дні, і вони продовжуються і на сьогодні. Багато друзів загинули тоді і продовжують сьогодні. Але це важливо пам'ятати нам, для того, щоб були поменші втрати завтра. Я молюся завжди за наших хлопців, які є там, і за ті, які вже на небесах. Богдан Мельничук з Тернополя. Каже, був учасником Тернопільського Євромайдану та стежив за тодішніми подіями у Києві на Майдані Незалежності. За вас і за мучених всіх. Повік не забуде Україна Небесної Сотні на віки віків, вічні пам'яті нашій землі і вічні нашим тим боротьбі, що вони віддали своє молоде життя. Мені боляче за них. Я дивився на то. Я дивився по телевізорі, я дивився то. Ви розумієте, я плакав. Пам'ять Небесної Сотні вшанували хвилиною мовчання. Священики відправили за загиблими панахиду. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.